Багато людей почали останнім часом писати за цього мотоцикла. Він стоїть на продажі у мене на Олексі. І це відео більше для них. Хочу почути, як він робить. От мотоцикл не заводився вже від, напевно, жовтня місяця. Я останній раз на ньому їздив, застудився і більше я його не брав після того. Коротше, по ручках видно, що він в мене пилюкою припав. Мотор так само. Сидіння зараз на ньому не стоїть. Воно є, все просто зняте. Так, зараз буду його витягувати. Пробувати завести. Так, Коль, тримай камеру. Розгрібти це. Я так зрозумів, що це весна прийшла, і люди хочуть крепко їздити. Трошки в нього не товарний вид. Без сидіння його тяжко експлуатувати. Дома нормально не відмиєш. Трохи хімії. Так, насоса на цьому карбюраторі немає. Є такий ручний. Зажигання тут. Коля, зніми. А, чи ти звідти? Ладно. Зараз почекаю, поки бензол зайде. А, ще ж краника не буде. Виклив цю сторону різят. Зніму. Подивлюся. Може забув. Не в цю. Зажигання сюди. Вроді. Що таке? Нічого собі. Чихався чи що? Бензин тече. Воздух вже затягнути, чи я його вже засосав? Спробую ще. Хтось капризничає. Thank you.
Короче, такий бобер. Сидушка, я слічу. Від нього стоїть зараз на тяжелому. Все нормально. Надію провірити. От вона знаходиться. Короче, от такий от мотоцикл. Другий раз як заводити, як прогріється, заводиться завжди з полтика.